На Тернопільщині знижуються масштаби оздоровлення дітей. Скоротилося фінансування з державного бюджету, а відтак цього літа працювало менше стаціонарних таборів. Як змінюватимуть ситуацію наступного року – про це далі у сюжеті. Цього року фінансування літнього оздоровлення дітей скоротилося на 6 мільйонів гривень. Відтак, влітку працювало лише 9 стаціонарних закладів оздоровлення. Порівняно з минулим роком суттєво зменшилася кількість дітей, які відпочивали у таборах. Значно зменшилося на 6 мільйонів гривень обсяг фінансування літнього дитячого оздоровлення. Чому так сталося? Справа в тому, що в кінці 2014 року законодавець вилучив із переліку соціальних послуг саме літнє дитяче оздоровлення дітей та санаторно-курортне лікування застрахованих осіб. Хочу зазначити, що це є кошти фонду соціального страхування, кошти роботодавців, які перераховують ці гроші, і людей, найманих осіб, які є застрахованими особами, і своєї заробітної плати вони сплачують такі внески. В минулому році ми були використали за рахунок коштів фонду соціального страхування приблизно 8 мільйонів гривень. Це дало можливість оздоровлювати дітей за 10% вартості цих путівок. Профспілки пропонують звернутися до голови Верховної Ради України з проханням винести на сесію питання про оздоровлення дітей за кошти соціального страхування, оскільки наступного року відпочинок планують запропонувати усім дітям з Тернопільщини. Працюватимуть не лише стаціонарні заклади оздоровлення, а й пришкільні табори, наметові містечка, табори при церквах. Підготовка до літнього оздоровчого сезону 2016 року розпочалася вже сьогодні. Завдання органів влади, керівників та власників дитячих оздоровчих закладів – зробити все, щоб забезпечити оздоровлення дітей, зробити його якісним, повноцінним, безпечним. Що саме зараз потрібно зробити? Це забезпечити збільшення в порівнянні з 2015 роком бюджетних коштів на організацію оздоровлення та відпочинку дітей. Давайте про це подумаємо. Ви бачите в табличці цифри. Ми розуміємо, які були ціни минулого року, позаминулого. Давайте зробимо так, щоб в наших бюджетах знайшлися кошти, щоб ми дітей з районів могли відправляти на відпочинок. Ну і ще одне питання, яке хотілося б, щоб воно вирішувалося, це провести капітальні ремонтні роботи, в тому числі приміщень підвищеної комфортності в дитячих оздоровчих закладах області для подальшого якісного оздоровлення дітей. Окремі табори уже готують до наступного сезону.